сьома була у турнірній таблиці в чемпіонаті Румунії в попередньому сезоні, але то не менше. Давайте спочатку про склад Київського Динамо. Георгій Бущан у воротах, відповідно до третього, перший номер. Там аж кадр 44-й, 6-й Абдул Мохамед Кадірі формують центр оборони. Віталій Миколенко 16-й зліва, Томаш Кендзьора 94-й справа. Сергій Сидорчук, Олександр Андрієвський під п'ятим, 18-м відповідно, і Микола Шапаренко 10-й обов'язково. Хоча, в принципі, якщо швидко, аби не забирати наш з вами час, у даному випадку Півач, Бєсєдін, Буяльський, Попов – це футболісти, які тільки сьогодні потрапили до загальної групи, відповідно до навантажень. Щодо Віктора Цанкова, в даному випадку він пройшов відповідні тести на зборі, на початковій фазі, і зараз працює за індивідуальною програмою. Це так, щоб одразу розставити корективи, чому дехто може сьогодні не з'явитися на полі. Всі інші футболісти, вони в заявці, вони в резерві, вони в запасі, можуть вийти, звісно, на другий тайм. Це до слова. Щодо суперника, як я і говорив, це основа Боташаня, Едуард Пап у воротах перший номер. Андрій Чиндріш, 15-й, Джордж Мірон, 4-й, формують ядро оборони, два центральні захисники. Андрій Патака, 19-й справа, Марсель Хольцман, 90-й зліва. За нового тренера, яким став від міжсезоння до міжсезоння, є актуальним, тому в цьому контексті, напевно, треба, друзі, опустити цю тему, що не в другий, не в третій навіть грають Боташані і Динамо спарені між собою. Кадірі тим часом дотягнувся до м'яча, зіграв його донизу. От, як ви і бачите, це я одразу анонсував, Кадірі награється правим, саме центральним захисником. При тому всьому, що знову ж таки тільки намагаються динамівці набирати відповідно необхідну для себе фізичну форму. Ви бачите, що зони закриваються, спроба виходити одразу ж, причому це мова про високий пресинг вперед на суперника на чужій половині поля. Тому що тактика, вона все одно буде відпрацьовуватися тією, якою має бути, скажімо так, вже в офіційній частині 2019 року, тобто вже в сезоні, який стартує для Київського Динамо суперкубком проти Донецького Шахтаря, і вже потім продовжиться українською прем'єр-лігою. А далі ще й кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Сидорчук. Він підписав угоду із Динамо. Прийшовши до київської команди, от дає зрозуміти те, що він справді був готовий. Ментально і фізично. Тому що, повторюся, форма, як на мене, в нього дуже хороша. От, зважаючи на те, що зараз літо, тичними трансферами туди чи деінде. Але в даному випадку залишається ще футболістом цього клубу. Кадірі, подивіться, як спокійно. Єдиний меседж цікавий, хто ще екіпірування, що називається, не поновив. Вони грають якраз нові вже варіації форми від офіційного спортивного спонсора київського клубу, компанії New Balance. Тобто Кадірі самоганці називають Момо, оскільки він Абдул Мохамед Кадірі, і винайшли альтернативу у нові партнери. Кадань забакує на користь Боташані, в даному випадку тести на стартовому етапі тренувального збору. Зараз працює за індивідуальною програмою. Ну і тим часом у нас може бути вихід сам на сам, але Кадірі намагається, і не просто намагається, а робить це. Забрати м'яч у своє володіння,